Hey, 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 sopravi, hey, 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 hey. Мене звати Олександр Баурін, я волонтер. Моя волонтерська діяльність розпочалась у 2014 році. Саме тоді до мене звернувся священик Римо-католицької парафії, отець Анатолій Білоус, з пропозицією відвідати наших військових на Сході і завести їм Пасху. Відвести допомогу, підтримати їх на Сході, підтримати їх в Криму. З того, можна сказати, моменту, з цієї Пасхи, розпочалась моя волонтерська діяльність. На протязі цих 4 років ми відчуваємо підтримку, допомогу, яка надходить нам саме з Польщі. Допомагають нам злюблена Карітас, допомагають Варшава, всі священники, які знаходяться в Польщі, моляться за нас, підтримують нас, допомагають. Недавно передавали дитячі подарунки дітям Сходу, попросили доставити їх, роздати. Ми з місцевими священниками це зробили, виконали цю місію. Дуже багато дітей написали листи, написали подяки нашим друзям з Польщі. Ми постійно відчуваємо цю допомогу, як і фінансово, так і продуктами, так і молитвами, так і дитячими речами. Тобто всячески наші друзі з-за кордону підтримують нас, українці, які виїхали туди. Ми надіємося на дальнішу співпрацю, підтримку, тому що нашій країні зараз потрібна підтримка, допомога. Наші друзі з Польщі – це дійсно дуже добрі люди, які дійсно йдуть на допомогу у самі важкі часи. Нас дуже хотіли посварити, нас постійно розривають з нашими друзями, але, як показує час, показує практика, історія, да, що вони завжди підтримують, завжди допомагають. І ми надіємося на те, що Росії не вдасться нас розірвати, посварити, так як з нами Бог і з нами перемога. Hey, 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 сопрови, hey, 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 hey,